Вже зовсім скоро, за лічені секунди, розпочнеться поєдинок шостого туру чемпіонату Української хокейної ліги «Парімач» між харківським «Динамо» та київськими крижаними «Вовками». Після вкидання, бачимо, виграє його «Динамо», саме і йде в атаку. Фюрсо намагався кинути, не вдалося, але така на парашутиком пас такий вдався. І натомість, і тут вже постріли Фірсова, бачимо, з воріт. Колодворник, центр, скидка на Шабанова. І закидає Шабанов. Супер комбінація від Вовків. І рахунок стає в нас 2-0. Гості попереду. Чудова зряча передача на Микиту Шабанова. І той не підводить свого капітана Миколу Дворника. І шайбу у ворота Михайла Шевчука відправляє. Він, здається, на стійку за спиною голкіпера прилетіла шайба. І стійки у центр вискочила. Сергій Микульчик. Сергій Микульчик. Закидає. Яка шайба від Сергія Микульчика. Браво. Вирішив взяти гру у свої руки. Зробив віраж по правому флангу. І у ближню 9 з близької відстані кладе шайбу. Здавалося, що там зацементувався Михайло Шевчук. Бо поки що Максим Дуве. Чудово справляється з цим обов'язком. Або, можливо, зараз Артем Злогородцев. І все ж змогли розмочити для себе рахунок динамівці. Після китка Злогородцева з розвороту. Його партнер Данило Шилкін закидає. І скорочує відставання в нашому поєдинку. Злогородцев набирає хід, а він досить швидкий і закидає! Сам абсолютно робить цей гол і допомагає команді скоротити відставання. 3-2! Інтрига повертається у повній мірі. Маджан, його кидок і так закидає Динамо. 3-3 рахунок. 3-3 повертається у гру Динамо. Неймовірно. Нагадую, друзі, 0-3 поступалася команда Олександра Панченка перед початком заключної 3 хвилини, заключної 20 хвилинки. Воронін з Вікначенкова протиснути ігровий знаряд, віддає передачу. Воробйові, де обіграш Воробйов технічно. Чуйко його підстраховує, вирішує Воронін. Воронін це був, Воронін, накидання. Вибирання, так! Вовки закидають і виграють цей матч у овертаймі. Неймовірно!